До Міжнародного дня музики творчий колектив філармонійного центру приурочив прем'єру нового мюзиклу «Радіо Красуні ФМ». Це комедія за п'єсою «Б'юти Дольче», в якій беруть участь відомі артисти та біг-бенд. Головні ролі двох безробітних акторів Гаррі і Девіда грають Сергій Сулімовський та Дмитро Обєдніков. Заради втілення своїх творчих мрій хлопці погодились на авантюру. Мільйон доларів? Так. Мені? Але ж вона могла бачити їх фотографії. Я про це вже подумав. Нам треба з'явитися у цьому будинку, коли стара відкине копита. Вони потрапляють у будинок, і там очікує дуже багато перепитій, переодягань у дівчат. До речі, я неохоче хочу це робити. Неохоче, так. Я його, мій персонаж його умовляє. Бо там же, розумієте, там тітка шукала племінників, а виявилось, що це не племінники, а племінниці. Причому одна з них глухоніма. От. Робота над створенням музичної комедії «Радіо Красуні ФМ» розпочалась ще наприкінці минулого концертного сезону. До її прем'єри режисер Дмитро Обєдніков жив тільки думками про новий мюзикл, який у його творчому доробку вже третій. Текст ми перероблювали, бо тут у нас ми ввели і нових персонажів, і дещо нам здалося зайве, ми вичеркнули. Ну, ми ж теж автори. Пісні. І, звичайно, велика кількість пісень, музичного матеріалу – це те, що ми робили. Діма розуміє те, що він знав весь спектр цієї дії. А я грав колись Фею Дін-Дінь, ну, трішечки високим голосом розмовляв. Ну, як то кажуть, жінку мені свойственно. Новий мюзикл філармонійного центру мав успіх у глядачів. Два вечори, два аншлаги.